Резонансне вбивство у Якимівській ОТГ. Всю Україну збентежила шокуюча звістка про смерть заступника голови вищезгаданої громади Дмитра Кирилова. Наразі правоохоронці утримуються від конкретних коментарів, а люди згадують 90-ті роки та чекають, що ж буде далі. Подробиці інциденту знає Вікторія Біла. Звичайний ранок у Якимівці перетворився на кошмар. Під цією блакитною тканиною тіло заступника голови Дмитра Кирилова. Його буквально розстріляли на сходинках біля селищної ради. Там його намагались реанімувати медики, проте шансів вижити у чоловіка не було. Стріляли в притул з вогнепальної зброї за неофіційними даними автомату Калашникова. Вистріла три, потім одразу ще повторно. Я одразу не зрозуміла, що воно таке. Я не слышала. А потом прохожие, я не помню, кто уже, сказали, человека убили. Поза камерою люди згадують, чоловіка буквально добивали, хтось це бачив, хтось чув. Це і пояснює три постріли спочатку і три контрольних, аби точно впевнити, що жертва мертва. Місцеві кажуть, знають Дмитра Кирилова заочно, нічого поганого сказати про чоловіка не можуть. Чоловік як чоловік. Говорять, що хороший був. Неподалеку від місця події знайшли автомобіль убивці, який палав. Ймовірно, таким чином намагались знищити докази. Чоловік зі зброєю був у масці, саме так його описали поодинокі свідки. У поліції ситуацію коментують дуже стисло. Зараз відпрацьовують ймовірні мотиви нападу. Щодо робочих версій, як в телефонному режимі прозвітував керівник слідчого підрозділу, який до сьогоднішнього дня виконував обов'язки керівника поліції, відпрацьовується декілька версій, які пов'язані з його особистим життям, з його комерційною діяльністю і з тощо політичної версії, тобто враховуючи його політичну діяльність, що він депутат місцевої ради. Наразі у Запорізькому регіоні оголошений план перехват. Злочинця шукають, шукають і замовника. Чим чиновник заслужив таку публічну страту і чи заслужив взагалі, поки залишається лише здогадуватися. Хтось каже, що Кирилов перейшов дорогу торгівцям з Кирилівки. Дехто пов'язує вбивство з кримінальним минулим батька Дмитра. Нібито воно його наздогнало. Та попри це у чоловіка залишилось двоє дітей, які тепер залишились без батька. Слідство триває, криміналісти та слідчі працюватимуть до з'ясування усіх обставин.